Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Російські окупанти дистанційно підірвали Каховську ГЕС і готувалися до цієї операції заздалегідь. Спочатку свою провину заперечували і на тимчасово окупованих територіях людей не підготували. Якщо на Херсонщині лиха наробила велика вода, то в Криму величезне жахіття лише починається. Гребля підтримувала рівень Каховського водосховища, з якого живився півострів. Зараз на очах падає рівень води в Північно-Кримському каналі. І за розрахунками експертів, він обміліє і нічим буде зрошувати поля. Цього року ще є багато опадів, та в 2025 році прогнозується, що в Криму буде засуха. Та в кримчан вдома проблеми вже почалися. З кранів потекла брудна вода, і навіть таку у місті Керч подають вже за графіком. А ще представники кримських татар побоюються, що на тимчасово окупованому росіянами півострові станеться спалах хвороб. Разом із водою, яка зараз йде по Північно-Кримському каналу, йде й вода, що несе побутові відходи і різні забруднення. Це може принести різні інфекційні захворювання до Криму. Тимчасово окупований Крим може залишитися без водопостачання на 10-15 років. І окупаційна влада півострова біду вже визнала. Проблеми будуть не лише в квартирах, страждатиме і туризм. Та для людей невдовзі це стане нестерпно, вважає радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. У Криму після підриву ГЕС неодмінно швидко активізуються панічні настрої та почнеться улюблена народна забава під назвою «Ми не хочемо звідси їхати, тут так затишно». Ще одну велику проблему через підрив Каховської ГЕС російські окупанти отримали на півночі Криму. На адмінмежі з материковою частиною України є три заводи з хімічним виробництвом, де вода з Дніпра наповнювала відстійники з хімікатами. І тепер через перебої з водою отрута може почати поширюватись. Особливу небезпеку становить саме завод «Титан». Там уже давно є проблеми з розведенням прісною водою цієї кислоти. А під час спекотних місяців може бути катастрофа. Це такий прямий ризик не просто для здоров'я, для життя людей. Тож окупантам доведеться проводити евакуацію і самим виходити з окопів, які набудували для власного захисту на півночі Криму. Справжній масштаб наслідків підриву греблі Каховського водосховища стане відомий вже за тиждень. Дев'ятого червня. Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі. Цей двір оночуми ще близько 100 машин швидкої допомоги. Я хочу показати вам людей надзусиль. Других після Бога. Я не їжджу додому, я тут живу. Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордена, у нього тут сльози отак. Мосийчук плюс люди з Мечникова. Щодня тут життя долає смерть. А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть. Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю. Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув. Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар. Мосийчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.